Зіткнення зі смертю. Ми приходимо, ми живемо, ми ділимося спогадами, і всі ми вмираємо та залишаємо цей світ. Це реальність, про яку ми намагаємося забути, тому що не хочемо ставити складні питання. Навіщо ми народились? У чому мета та сенс життя? Чому існують хвороби, страждання та біль? Чому ми вмираємо? Що відбувається, коли ми вмираємо? Найприродніше для нас – жити в запереченні, ігнорувати проблему і поринути у суєту світу та його справ. Простіше засунути голову в пісок. Але в той же час ми втрачаємо кінцеву істину, яка доступна і знаходиться десь поруч. Той, хто старанно шукає Бога, знайде його. Смерть наближається, дорогі друзі. Не має значення зараз чи в майбутньому, але вона наближається. І хоча сьогодні вікно благодаті, милості та істини ще відчинене, якось воно закриється назавжди, коли настане момент смерті. Того дня кожен із нас буде стояти один перед всемогутнім Богом та його святим ягням. Жодна людина не зможе допомогти нам, ні священник, ні пастор, ніхто. Поядаючий вогонь Божої святості засяє в кожній нашій сутності і оголить усі наші темні секрети. Нам захочеться сховатися від святого лиця Христа. О, яким жахливим буде для нас той день, якщо ми не були вкриті кров'ю Ісуса. Яким жахливим та остаточним буде праведний суд Божий. Ми маємо бути готовими до цього дня. Як нам підготуватись? Ми повинні будувати наше спілкування з Ісусом, мати такі стосунки з Ним, у яких у нас є Його Дух, і ми можемо чути Його і коритися Йому. Тільки так ми зможемо вистояти. Тільки так ми можемо бути готовими. Тільки так ми зможемо зустріти смерть, бо Ісус буде з нами і в нас, і Він переміг смерть. Смерть не буде кінцем, а початком досконалого вічного життя з Богом. Давайте зробимо це, дорогі брати. Не здавайтеся, ще не пізно.